Пелопс, викладено за поемою Метаморфози Овідія і віршами Піндара. Після смерті Тантала в місті Сіпілі став правити син його Пелопс, так чудесно врятований богами. Недовго правив він у рідному Сіпілі. Цар Трої іл пішов війною на Пелопса. Нещасна була для Пелопса ця війна. Могутній цар Трої переміг його. Пелопсові довелося покинути батьківщину. Він повантажив усі свої скарби на швидкохідні кораблі і вирушив із своїми вірними супутниками в далеку подорож морем до берегів Греції. Доплив Пелопс до півострова на крайньому півдні Греції і оселився на ньому. З того часу цей півострів став зватися за іменем Пелопса Пелепонесом. Одного разу побачив Пелопс на своїй батьківщині прекрасну гіподамію, дочку царя міста Піси Еномая. Героя полонила дочка Еномая своєю красою, і він вирішив здобути її собі і одружитися з нею. Важко було дістати руку і Подамії. Еномаєві було провіщено оракулом, що загине він від руки чоловіка своєї дочки. Щоб відвернути таку долю, Еномай вирішив не видавати своєї дочки заміж. Але як бути йому? Як відмовити всім женихам, що просили руку і Подамії? Багато героїв приходило до Еномая і сваталося за його дочку. Він ображав би їх, відмовляючи їм усім без будь якої причини. Нарешті Еномай знайшов вихід. Він оголосив, що віддасть гіподамію лише за того героя, який переможе його в змаганні на колісниці. Але якщо він буде сам переможцем, то переможений. Мусить поплатитися життям. Еномай вирішив так зробити через те, що не було рівного йому в усій Греції в умінні правити колісницею, та й коні його були прудкіші від бурхливого північного вітру Борея. Цар Піси міг бути певний у тому, що ні один герой не переможе його. Проте страх втратити життя, загинувши від руки жорстокого Еномая, не зупиняв багатьох героїв Греції. Один за одним приходили вони до його палацу, готові змагатися з ним, аби здобути за дружину Гіподамію. Така була вона прекрасна. Всіх їх спіткала лиха доля, всіх їх убив Еномай, а голови їх. Прибив до дверей свого палацу, щоб кожний герой, який приходив знову, побачивши, як багато славних героїв загинуло від руки Еномая, наперед знав, яка доля чекає його. Не зупинило це й героя Пелопса. Він вирішив за всяку ціну здобути гіподомію і відправився до жорстокого царя Еномая. Суворо прийняв Еномай. Пелопса і сказав йому, ти хочеш здобути в дружину дочку мою Гіподамію? Хіба не бачиш ти, скільки славних героїв загинуло за неї в небезпечному змаганні? Дивися, не тобі їх долі. Не лякає мене доля загиблих героїв, відповів цареві Пелопс. Я вірю, допоможуть мені боги Олімпу. З їх допомогою візьму я за дружину і подамію. Жорстока усмішка засміїлася на устах Еномая. Багато разів чув він такі слова. Слухай же, Пелопсе, сказав він, ось умови змагання. Шлях лежить від міста Піси через увесь Пелепонес до самого істму. Кінчається він біля жертовника володаря морів Посейдона. Цей жертовник знаходиться недалеко від Корінфа. Якщо ти перший досягнеш жертовника, то ти переміг. Але горе тобі, коли я наздожену тебе в дорозі, тоді прониже тебе мій спис, як пронизав він уже багатьох героїв, і ти безславно зійдеш у похмуре царство Аїда. Я дам тобі лише одну полегкість. Її давав я і всім іншим. Ти вирушиш у путь раніше від мене. А я спочатку принесу жертву великому громовершцеві і тільки тоді зійду на мою колісницю. Поспішай же проїхати якомога більше шляху, поки я приноситиму жертву. Пелопс спішов від Еномая. Він бачив, що тільки хитрощами вдасться йому перемогти жорстокого царя. Пелопс зумів знайти собі помічника. Він таємно пішов до Еномайового візничого Мартіла, сина Гермеса, і прохав його, обіцяючи багаті подарунки, не вставляти втулок в осі, щоб зіскочили колеса з колісниці Еномая. І затримало б це царя в дорозі. Довго вагався Міртіл, але нарешті Пелопс спокусив його багатими подарунками, і Міртіл обіцяв йому зробити те, про що просив він. Настав ранок. Позолотила східна рожевоперста еос небозвід, ось уже показався на небі і світлосяйний геліос на своїй золотій колісниці. Зараз почнеться змагання. Помолився Пелопс великому землеколивателеві Посейдону, просячи його допомогти, і скочив на колісницю. Цар Еномай підійшов до жертовника Зевса і подав знак Пелопсові, що він може вирушати в путь. Пелопс погнав коней з усієї сили. «Гремлять по камінню. Колеса його колісниці, немов птахи несуться коні. Швидко зникає в хмарах куряви Пелопс, жене його кохання до гіподамії і страх за своє життя. Ось далеко за ним почувся гуркіт колісниці Еномая, де далі є гуркіт наздоганяє цар Піси, сина Тантала, як буря, несуться цареві коні, Вихором кружляє пил від коліс колісниці, ударив хлистом по конях Пелопс, ще швидше помчали вони. Повітря свистить у вухах Пелопса від шаленого бігу коней. Та хіба може втекти він від коней Еномая? Вже бачить, ледве оглянувшись, як торжествуючим сміхом, цар замахнувся списом. Почав благати Пелопс Посейдона, і володар безкрайого моря почув його. Колеса з осей колісниці Еномая зіскочили, колісниця перекинулася і впав на землю жорстокий цар Піси. На смерть розбився Еномай, пітьма смерті повела йому очі. З тріумфом повернувся Пелопс до Піси. Взяв за дружину Гіподамію і заволодів усім царством Еномая. Коли ж прийшов до Пелопса міртіл, візничий Еномая, і почав вимагати собі в нагороду півцарства, то шкода стало Пелопсові розлучатися з половиною царства. Підступний син Тантала хитрощами заманив міртіла на берег моря, і зіпхнув його з високої скелі в бурхливі хвилі, падаючи із скелі, прокляв міртіл Пелопса і всіх його нащадків. Хоч як намагався зм'якшити гнівну душу міртіла син Тантала, хоч як намагався зм'якшити й гнів батька його Гермеса, все було марно. Справдилось прокляття міртіла. З того часу зазнавали нещисленних бід нащадки Пелопса, своїми злочинами вони накликали на себе кару богів. Європа. Викладено за поемою і Ідилії. У царя багатого фінікійського міста Сідона Агенора. Було троє синів і дочка, прекрасна, як безсмертна богиня, звали цю юну красуню Європа. Приснився раз сон дочці Агенора. Вона побачила, як Азія і той материк, що відділений від Азії морем, в образі двох жінок, боролися за неї. Кожна жінка хотіла володіти. Європою. Переможена була Азія, і їй, що виховала й вигодувала Європу, довелося уступити її другій. В страху Європа прокинулася, не могла вона збагнути значення цього сну. Смиренно почала благати юна дочка Генора, щоб відвернули від неї боги нещастя, якщо сон загрожує ним. Потім, одягшись у пурпурний одяг, затканий золотом, пішла вона зі своїми подругами на зелені вкриті квітами луки до берега моря. Там, граючись, збирали сідонські діви квіти в свої золоті кошики. Вони збирали пахучі білосніжні нарциси, барвисті крокуси, фіалки й лілії. Сама ж дочка. А Генора, сяючи красою своєю серед подруг ніби Афродіта, оточена харитами, збирала у свій золотий кошичок самі лише червоні троянди. Набравши квітів, діви почали сміхом водити веселий танок. Їхні молоді голоси далеко лунали по квітучих луках і по блакитному морю, заглушаючи його тихий лагідний плескіт. Недовго довелося втішатися. Прекрасній Європі безтурботним життям побачив її син Крона, могутній хмарогонець Зевс, і вирішив викрасти. Щоб не злякати своєю появою юної Європи, він обернувся на чудесного бика. Вся шерсть бика Зевса виблискувала, як золото. Тільки на лобі в нього світилася, немов вся його місяця, срібна пляма. Золоті роги бика були вигнуті, неначе місяць молодик, коли вперше бачиш його в промінні пурпурного заходу. Чудовий бик з'явився на галявині і легкою ходою, ледве торкаючись трави, підійшов до дів. Сідонські діви не злякалися його. вони... Оточили чудесну тварину і пестливо гладили її. Бик підійшов до Європи, він лизав їй руки і лащився до неї. Дихання бика пахло амброзією, все повітря було напоєне цими пахощами. Європа гладила бика своєю ніжною рукою по золотій шерсті, обіймала його голову і цілувала. Бик ліг біля ніг прекрасної діви, він ніби просив її сісти на нього. Сміючись, сіла Європа на широку спину бика. Хотіли й інші дівчата сісти з нею поруч. Раптом бик скочив і швидко помчав до моря. Викрав він ту, яку хотів. Голосно скрикнули від страху. Сідонянки, а Європа простягала до них руки і кликала їх на допомогу, та не могли допомогти їй сідонські діви, як вітер нісся золоторогий бик. Він кинувся в море, і швидко, неначе дельфін, поплив його блакитними водами. А хвилі моря розступалися перед ним і бризки їх. Збігали, ніби алмази з його шерсті, не змочивши її. Випливли з морської глибини прекрасні Нереїди, вони товпляться навколо бика і пливуть за ним. Сам Бог моря посейдон, оточений морськими божествами, пливе попереду на своїй колісниці, своїм тризубцем приборкує він хвилі, рівняючи путь по морю своєму великому братові Зевсу. Тремтячи від страху, сидить на спині бика Європа. Однією рукою тримається вона за його золоті роги, а другою підбирає край свого пурпурного одягу, щоб не замочили його морські хвилі. Даремно боїться вона, море ласкаво шумить і не долітають до неї його солоні бризки. Морський вітер колише кучері Європи і розвиває її легке покривало. Все далі берег, ось уже зник він у голубій далині. Навколо тільки море та синє небо. Незабаром показалися в морській далечині береги кріту. Швидко приплив до нього зі своєю дорогоцінною ношею бик Зевс і вийшов на берег. Європа стала дружиною Зевса, і жила вона з того часу. На Кріті. Три сини народилися в неї і Зевса Мінос, Радаманф і Сарпедон. По всьому світу гриміла слава про цих могутніх і мудрих синів громовержця Зевса. Кадм. Викладено за поемою Овідія метаморфози. Коли Зевс, під виглядом бика, викрав Європу, засмутився її батько, цар Сідона Агенор, ніщо не могло його втішити. Він покликав трьох синів своїх Фойнікса, Кілікса та Кадма, і послав їх відшукувати Європу. Він заборонив своїм синам під загрозою смертної кари повертатися додому без сестри. Вирушили сини Агенора на шукання. Фойнікс і Кілікс незабаром покинули Кадма. Вони заснували два царства Фойнікс Фінікію, а Кілікс Кілікію і залишились у них. Кадм один вирушив далі шукати сестру. Довго мандрував він по світу, всюди розпитуючи про Європу. Хіба він міг знайти сестру, коли сам Зевс заховав її від усіх? Нарешті, втративши надію знайти сестру і побоюючись вернутися додому, вирішив Кадм назавжди залишитися на чужині. Він пішов у священні дельфи. І запитав там в оракула стріловержця Аполлона, в якій країні оселитися йому і заснувати місто. Так відповів Кадмові оракул Аполлона. На відлюдній галявині побачиш ти корову, яка ніколи не знала ярма. Іди слідом за нею, і там, де ляже вона на траву, споруди мури міста, а країну назви. Беотія. Одержавши таку відповідь, покинув Кадум священні дельфи. Тільки вийшов він за браму, як побачив білосніжну корову, яка паслася ніким не доглядана на галявині. Кадум пішов за нею слідом і своїми вірними сідонськими слугами, славлячи великого Аполлона. Вже минув він долину кефісу. Коли раптом зупинилася корова, підняла голову до неба, голосно замукала, подивилася на воїнів, що йшли слідом за нею, і спокійно лягла на траву. Сповнений подяки Аполонові, впав Кадм на коліна, поцілував землю своєї нової Батьківщини і закликав благословення богів на незнані гори й долини. Кадм Зараз же склав з каміння жертовник, щоб принести жертву Егідодержавному державному зевсові, а тому, що в нього не було води для жертви, то послав він своїх вірних сідонців по воду. Недалеко був віковий гай, якого ще ніколи не торкалася сокира дроворуба. Серед цього гаю глибокий грот, Увесь зарослий чагарником, навколо нього лежали нагромаджені у безладді величезні камені. З цього грота витікало, дзюркочучи, між камінням джерело з кришталево прозорою водою, а в гроті жив величезний Змій, присвячений богу війни Аресові. Його очі горіли вогнем, з пащі обсаджені трьома рядами отруйних зубів. Висувалося потрійне жало, золотий гребінь грізно колихався на голові Змія. Коли слуги Кадма підійшли до джерела й опустили вже посуд в його студену воду, виповз із грота з грізним шипінням Змій, звиваючись між камінням своїм величезним тілом. Зблідли від страху слуги Кадма випав у них з рук посуд. Людяний жах скував їх члени. Піднявся на хвості змій, вищий, ніж вікові дерева лісу. Перш ніж хтось із сідонян міг подумати про втечу або захист, кинувся на них жахливий змій. Загинули слуги Кадма. Кадм довго чекав повернення слуг. Уже сонце було на заході. Довші стали тіні на землі, а слуг усе нема. Дивується, син Агенора, де ж пропали його сідоняни? Чого вони загаялись? Нарешті пішов він їх слідами до гаю, прикрившись, мов панцирем, шкурою лева, оперезаний гострим мечем і з списом у руках. А ще надійнішим захистом була героєві його мужність. Кадм увійшов у гай. І побачив там роздерті тіла своїх вірних слуг. На тілах їх лежав величезний Змій. В горі і гніві вигукнув Кадм, О, вірні слуги. Я буду вашим месником. Або я помщуся за вас, або зійду разом з вами в похмуре царство тіней. Схопив Кадм камінь завбільшки, як скеля, і, розмахнувшись, Кинув його в Змія. Від удару цього каменя перекинулась би кріпосна башта, але неушкодженим лишився Змій, захистила його тверда, як сталь, луска, що вкривала все його тіло. Потряс тоді своїм списом, син Агенора, і зібравши всю свою силу, увігнав його в спину потвори. Від кадмового списа. Не захистила Змія його сталева луска. По саме ратище встромився спис у тіло Змія. Звиваючись, схопив змій зубами спис і хотів його вирвати з рани. Марні були його зусилля. Вістря списа залишилося глибоко в рані, лише ратище обломив змій Ареса. Від чорної отрути й люті здулася шия змія, піна ринула йому з пащі, люте шипіння рознеслося далеко по всій країні, все повітря наповнилося смородом його дихання. То звивається змій величезними кільцями по землі, то шалено крутячись, високо здіймається вгору. Він валить дерева, вириваючи їх з корінням, і на всі боки розкидає хвостом своїм величезне каміння. Він хоче схопити своєю отруйною пащею кадма, але, прикрившись, як щитом, левовою шкурою, герой відбиває змія своїм мечем, гризе змій зубами гострий меч та тільки тупить зуби об його сталь. Нарешті. Могутнім ударом проколов син Агенора шию Змія і прибив його, немов цвяхами до дуба. Такий сильний був удар могутнього героя. Зігнувся столітній дуб під тягарем тіла потвори. З подивом дивиться кадм на забитого ним Змія, дивуючись його величині. Раптом почувся невідомий голос Чого стоїш ти, сину Агенора, і дивишся на вбитого тобою Змія? Скоро й на тебе, оберненого на Змія, з подивом дивитимуться люди. Дивиться навколо кадм, не знає він, звідки залунав таємничий голос. Здригнувся герой від страху, почувши таке провіщення. Волосся піднялося дибом на його голові. Ледве не зомлівши, стоїть він перед убитим змієм. Тоді з'явилася Кадмові улюблена дочка Зевса Афіна Палада. Вона звеліла йому вирвати зуби Змія і посіяти їх, як насіння на зороному полі. Кадм зробив, що звеліла йому совоока богиня войовниця, ледве посіяв він зуби Змія, як очудо. Із землі повипиналися спочатку вістря списів, ось піднялися над рілею гребені шоломів, потім голови воїнів, їхні плечі, заковані в панцири, груди, руки із щитами, нарешті виріс із зубів дракона цілий загін озброєних воїнів. Побачивши нового невідомого ворога, вхопився за меч Кадм. Але один із воїнів, породжених землею, вигукнув Не хапайся за меча. Бережись втручатися в міжусобний бій. Страшна кривава битва почалася між воїнами. Вони разили один одного мечами і списами і падали один за одним на землю, яка тільки що їх породила. Їх залишилося уже тільки п'ятеро. Тоді один з них, з веління Афіни Палади, кинув на землю свою зброю на знак миру, уклали воїни тісну братерську дружбу. Ці воїни, породжені землею із зубів дракона, і були помічниками кадма, коли він будував кадмею, кріпость семибрамних фів. Кадм заснував велике місто Фіви, дав громадянам закони і впорядив усю державу. Боги Олімпу дали в дружини Кадмові прекрасну дочку Ареса й Афродіти гармонію. Пишний був весільний бенкет великого засновника Фів. Усі олімпійці зібрались на це весілля. І принесли багаті подарунки молодим. З того часу Кадм став одним з наймогутніших царів Греції, незліченні були його багатства, численне і непереможне було його військо, на чолі якого стояли воїни, породжені землею і зубів Змія. Здавалося б, вічна радість і щастя мали панувати в домі сина Агенора, але не саме щастя послали йому олімпійці, багато горя довелося зазнати йому. Його дочки Семела і Іно загинули на очах у батька. Правда, після смерті їх було прийнято в сон олімпійських богів, але все ж утратив кадм своїх ніжно коханих дочок. Актеон, онук кадма, син його дочки. Автоної впав жертвою гніву Артеміди довелося Кадмові оплакувати і внуків своїх. На старості літ, пригнічений тяжким горем, Кадм покинув семибрамні фіви. Зі своєю дружиною гармонією довго блукав він по чужині і прийшов, нарешті, в далеку ілірію. З болем у серці кадм згадував усі нещастя, що спіткали його дім, згадав він свою боротьбу із Змієм і ті слова, які промовив невідомий голос. Чи не був той Змій, сказав кадм, якого вбив я своїм мечем, присвячений богам. Якщо за його загибель карають мене так тяжко, боги, краще б мені самому обернутися на Змія. Тільки промовив він це, як тіло його витягнулось вкрилося лускою, ноги його зрослися і стали довгим, звивистим, зміїним хвостом. Жахаючись, він простягає зі сльозами на очах до гармонії ще не зниклі руки і кличе її. О, прийди до мене, гармоніє, доторкнись до мене, діткнися до моєї руки, поки не обернувся я весь на Змія. Він кличе гармонію. Багато ще хоче сказати їй, але язик його роздвоюється, і вже коливається у нього в роті зміїне жало, і з уст його вилітає тільки шипіння. Біжить до нього гармонія, окадме. вигукує вона. Звільнись же швидше від цього образу. О, боги. Чом не обернули ви й мене на змію? Обвився навколо своєї вірної дружини, обернений на величезного змія кадум, він лиже її обличчя своїм роздвоєним жалом, і сумом гладить гармонія вкриту лускою спину змія, і гармонію боги обернули на змію, І ось уже дві змії гармонія і кадум. Під виглядом змій. Скінчили життя своє кадм і дружина його. Зет і Амфіон. У місті Фівах жила дочка річкового бога Асопа Антіопа. Її полюбив Зевс Громовержець. В Антіопи народились два сини близнята. Їх назвала вона Зет і Амфіон. Боячись гніву батька свого за те, що вона таємно одружилася з Зевсом, Антіопа поклала своїх маленьких синів у кошик і віднесла їх у гори. Антіопа була певна, що Зевс не дасть загинути своїм синам. Справді, Зевс подбав про своїх синів. Він послав до того місця, де лежали Зет і Амфіон, Пастуха. Пастух знайшов маленьких синів Зевса і Антіопи, взяв до себе додому і виховав їх. Так і росли брати в домі Пастуха. Вже в дитинстві Зет і Амфіон різнилися вдачею один від одного. Зет був сильним хлопчиком. Рано почав він. Допомагати пастухові пасти стада, Амфіон же мав лагідну, привітну вдачу, ніщо не вабило його так, як музика. Коли ж обидва брати виросли, Зет став могутнім воїном і відважним мисливцем, ніхто не перевершував його силою і спритністю, його радував тільки брязкіт зброї під час бою і полювання на диких звірів. Улюбленцеві бога Аполлона одно лише давало радість гра на золотострунній кіфарі, яку подарував йому сам слібнолукий син Латони Аполлон. Амфіон так чудово грав на кіфарі, що зворушував своєю грою навіть дерева і скелі. Як і раніше, жили юнаки у пастуха, не знаючи, хто їх батько й мати, а мати їх, Антіопа, Томилась у цей час під владою суворого царя Фівліка і дружини його дірки. Закована в тяжкі кайдани, замкнена була антіопа в темницю, в яку не проходив промінь сонця, але Зевс визволив її. Спали з нею самі собою кайдани, відімкнулися двері темниці. Вона втекла в гори і заховалася в хатині того пастуха, який виховав її синів. Тільки прийняв її під свій захист пастух, як з'явилася і до нього жорстока дірка. Вона з іншими фіванками справляла в горах веселе свято Діоніса. Блукаючи по горах, у вінку з плюща і тирсом у руках, вона прийшла випадково до хатини пастуха. Побачила дірка Антіопу і вся ненависть до неї спалахнула нестримно в серці жорстокої цариці. Вона вирішила згубити нещасну Антіопу. Дірка покликала Зета і Амфіона, обмовила Антіопу і переконала юнаків прив'язати невинну дочку Асопа до рогів дикого бика, щоб він розірвав її. Зет і Амфіон... Уже готові були послухатися дірки. Вони піймали бика і схопили Антіопу. Але тут, на щастя, Антіопи, прийшов пастух. Побачивши, що хочуть власні сини прив'язати Антіопу до рогів розлютованого бика, пастух вигукнув Нещасні, який жахливий злочин хочете ви вчинити! Ви хочете, самі, не знаючи, що робите, віддати на страшну смерть вашу рідну матір? Адже це ваша мати. Жахнулися Зет і Амфіон, коли зрозуміли, який страшенний злочин могли вони вчинити з вини жорстокої дірки. В гніві схопили вони дірку, яка обмовила їх матір, і прив'язали її до рогів дикого бика, кажучи Загинь же сама тією смертю, на яку ти прирекла нашу матір. Хай буде ця смерть твоєю заслуженою карою і за жорстокість, і за обмову. Тяжкою смертю загинула дірка. Помстилися за матір зети Ямфіон і на лікові. Вони вбили його і заволоділи владою над фівами. Ставши царями фів, вирішили брати укріпити своє місто. Тільки висока кадмея, фортеця Фів, побудована Кадмом, була захищена мурами, а решта міста була беззахисна. Брати самі збудували стіну навколо фів. Яка різна була їх праця. Могутні, як Титан Зет. Носив величезні глиби каменю, напружуючи всі свої сили, і нагромаджував їх одна на одну. Амфіон же не носив камінних глиб. Покірні звуку його золотострунної кіфари самі рухались камені і складалися у високий незламний мур. Далеко розійшлася слава, про великих героїв Зета і Амфіона їх знали навіть далеко за межами Греції. Сам Тантал, улюбленець богів, віддав Амфіонові в дружини дочку свою Ніобу. Зет одружився з Аедоною, дочкою царя Ефеса Пандерея, Ніоба і Аедона, і накликали нещастя на дім синів Антіопи. Ніоба викладено за поемою Овідія Метаморфози. У дружини царя Фів Амфіона Ніоби, було сім синів і сім дочок. Пишалася своїми дітьми дочка Тантала. Прекрасні, як юні боги були її діти, щастя, багатство і прекрасних дітей дали богині Обі. Але не була вдячна їм дочка Тантала. Одного разу дочка сліпого віщуна Тіресія, віща Манто, проходячи вулицями семибрамних фів, закликала всіх фіванок принести жертви Латоні та її дітям-близнятам, золотокудрому, далекоразячому Аполлону і незайменій Артеміді. Послушні покликові Манто фіванки пішли до вівтарів богів, прикрасивши голови лавровими вінками. Одна лише ніоба, горда зі своєї могутності і посланого їй богами щастя не хотіла йти приносити жертви латоні. Збентежили фіванок гордовиті слова ніоби, але все ж принесли вони жертви. Смиренно благали жінки фів велику латону. Не гніватися. Почула богиня Латона зарозумілі речі Ніоби. Вона покликала дітей своїх Аполлона і Артеміду і, скаржачись на Ніобу, сказала. Тяжко образила мене ваша матір, горда дочка Тантала. Вона не вірить, що я богиня. Мене не визнає ніоба, хоч тільки перед великою дружиною Зевса Герою поступаюся могутністю і славою. Невже ви, діти, не помститесь за цю образу? Адже коли ви залишите Ніобу без відплати, то перестануть люди шанувати мене і зруйнують мої вівтарі? Адже й вас образила дочка Тантала, вона рівняє вас безсмертних богів із своїми смертними дітьми. Вона така ж зневажлива, як і її батько Тантал. Перебив свою матір. — Стріловержець Аполлон. Окінчай швидше, не говори більше нічого. Адже своїми скаргами ти віддаляєш кару. Буде, не говори. вигукнула і гнівна Артеміда. Повиті хмарою, гнівні брат і сестра швидко понеслися з вершини кінту до фів. Золоті стріли зловісно гриміли в їхніх сахайдаках. Примчали вони до семибрамних фів, Аполлон невидимим зупинився на рівному полі біля міських мурів, де фіванські юнаки вправлялися у юваничих іграх. Коли далеко разячий Аполон, повитий хмарою, став біля фіванських мурів, два сини ніоби, ісмен і сіпіл мчали на гарячих конях, одягнені в пурпурні плащі. Раптом. Скрикнув ісмен. Пронизала йому золота стріла Аполона груди. Випустив він золоті поводи і мертвим упав на землю. Почув сіпіл грізний дзвін тятиви Аполонового лука. Він хоче врятуватися на швидкому коні від грізної небезпеки. Несеться що дух по полю. Як несеться по морю, розпустивши всі паруси на кораблі, моря, крятуючись від грізної хмари, наздогнала сина ніоби смертеносна стріла, вона вп'ялася йому в спину біля самої шиї. Сини, Ніоби, Файдім і Тантал боролися, міцно обхопивши один одного руками, блиснула в повітрі стріла і пронизала обох. Зі стогоном упали вони, смерть одночасно погасила в їхніх очах світло життя, одночасно випустили вони свій останній віддих. Поспішає до них брат їх, Альпенор, він хоче підняти їх, він обіймає їх похололі тіла, але глибоко вп'ялася і йому в серце стріла Ополона, і впав він трупом на тіла своїх братів де Масхітона вразив Аполлон у стегно біля самого коліна, хоче вирвати з рани золоту стрілу син Ніоби, раптом зі свистом впивається друга стріла йому в горло, здійняв до неба руки останнії синівні Оби, Юний Іліонен, він благає богів, О, олімпійські боги, згляньтеся, помилуйте. Зворушило його благання грізного Аполона. Але пізно уже злетіла стятиви золота стріла, не може вернути її. Пронизала вона серце й останньому синові ніоби. Швидко донеслася чутка про велике нещастя до ніоби, зі сльозами розповідають слуги і Амфіону про загибель його синів. Не переніс їх утрати Амфіон, він сам пробив собі груди гострим мечем. Схилившись над тілами і чоловіка, ридає Ніоба. вона цілує їх похололі вуста, розривається від страждання серце, ніоби, в розпачі простягає нещасне руки до неба, але не про милість благає вона. Горе не змякшило її серця. Гнівно вигукує вона, радій жорстока Латоно! Веселися! Поки не насититься твоє серце моєю скорботою, ти перемогла, супернице. О ні, що я кажу. Не перемогла ти, у мене нещасної, все ж більше дітей, ніж у тебе, щасливої. І хоч багато навколо мене, мертвих тіл моїх дітей, все ж я перемогла тебе, все ж більше зосталося дітей у мене, ніж у тебе. Тільки замовкла ніоба, як пролунав грізний дзвін тятиви. жах охопив усіх. Тільки ніоба лишалася спокійною, нещастя додало їй сміливості, недаремно не рознісять тятиви лука Артеміди. Одна з дочок ніоби, які стояли в глибокому смутку навколо тіл братів, падає вбита стрілою. Ось знову дзвенить тятива, і падає друга дочка ніоби, шість золотих стріл одна за одною злетіли з тятиви лука Артеміди, і мертвими лежать шість прекрасних юних дочок ніоби. Лишилася тільки наймолодша дочка. Вона кинулася до матері і сховалась до неї в колінах у зборках її вбрання. Горе зломило горде серце Ніоби. Лиши мені хоч наймолодшу доньку, велика латоно, благає, ніоба, сповнена скорботи, хоч одну залиш мені. Але не зглянулася богиня і пронизує стріла а тиміди і наймолодшу дочку. Стоїть Ніоба, оточена тілами дочок. Синів і чоловіка, немов заціпеніла вона з горя, не колише вітер її волосся, в її обличчі немає й кровинки, не світяться життям її очі, не б'ється в грудях серце, тільки сльози скорботи ллються їй з очей. Холодним каменем скувало її тіло, знявся бурхливий вихор. І переніс ніобу на її батьківщину в Лідію, там, високо на горі сіпілі, стоїть, обернена на камінь, ніоба, і вічно лє сльози скорботи. Геракл. Міфи про Геракла викладено за трагедіями Софокла ТРАхінянки і Евріпіда. Геракл, А також за сказаннями, що згадуються в описі Елади Павсанія. Народження і виховання Геракла. В мікенах правив цар Електріон. У нього викрали телебої, під проводом синів царя Птерелая, стада. Телебої вбили синів Електріона. Коли вони хотіли відбити викрадене. Цар Електріон оповістив тоді, що він віддасть свою красуню дочку Алкмену за того, хто поверне йому стада і помститься за смерть синів. Героєві Амфітріону вдалося без бою повернути стада Електріону, тому що цар Телебоїв Перелай доручив охороняти викрадені стада. Царю Еліди Поліксенові, а той віддав їх Амфітріону. Повернув Амфітріон Електріонові його стада і одружився з Алкменою. Недовго залишався Амфітріон у Мікенг. Під час весільного бенкету в спорі про стада Амфітріон убив електріона і довелося йому з дружиною Алкменою тікати з Мікен. Алкмена пішла за своїм молодим чоловіком на чужину тільки з тією умовою, що він помститься на синах Птерелая за вбивство її братів. Тому, прибувши у Фіви до царя Креонта, в якого знайшов собі пристановище Амфітріон. Він вирушив з військом проти телебою. Під час його відсутності Зевс, полонений вродою Алкмени, з'явився до неї, прибравши образу Амфітріона. Незабаром повернувся і Амфітріон, і от від Зевса і Амфітріона мали народитися в Алкмени двоє синів близнят. Того дня. Коли повинен був народитися Великий син Зевса і Алкмени, зібрались боги на Високому Орімпі. Радіючи, що скоро народиться в нього син, Егідодержавний Зевс сказав богам: Вислухайте, боги і богині, що я скажу вам. Велить мені сказати це моє серце. Сьогодні народиться великий герой. Він пануватиме над усіма своїми родичами, які ведуть свій рід від сина мого великого Персея. Але дружина Зевса, царственна гера, яка гнівалася, що Зевс одружився із смертною Алкменою, вирішила хитрощами позбавити влади над усіма персеїдами сина Алкмени. Вона вже перед народженням ненавиділа Зевсового сина. Тому, заховавши в глибині серця свою хитрість, Гера сказала Зевсові: ти говориш неправду, великий громовершцю, ніколи не виконаєш ти свого слова. Дай мені велику незламну клятву богів, що той, який народиться сьогодні першим. У роді персеїдів буде панувати над своїми родичами. Опанувала розумом Зевса богиня обману ата і, не підозріваючи хитрощів гери, громовержець дав незламну клятву. Зараз же покинула гера світлий Олімп і на своїй золотій колісниці понеслася в Аргос. Там Прискорила вона народження сина убогорівної дружини Персеїда Сфенела, і з'явилася на світ цього дня в роді Персея хвола хвора дитина, син Сфенела Еврісфей. Швидко повернулася гера на світлий олімп і сказала великому хмарогонцеві Зевсу. О, зевсе, отче, що мечеш блискавицями. Вислухай мене. Зараз народився в славному Аргосі у Персеїда Сфенела, син Еврісфей. Він першим народився сьогодні і повинен панувати над усіма нащадками Персея. Засмутився великий Зевс, тільки тепер зрозумів він усю підступність гери. Він розгнівився на богиню обману ату. Що володіла його розумом, у гніві схопив її Зевс за волосся і скинув із світлого Олімпу. Повелитель богів і людей заборонив їй з'являтися на Олімп. З того часу богиня обману ата живе серед людей. Зевс полегшив долю свого сина, він уклав з герою непорушний договір, що син його. Не все своє життя перебуватиме під владою Еврісфея, лише дванадцять великих подвигів, зробить він здоручення Еврісфея, а потім не тільки звільниться з під його влади, а навіть дістане безсмертя. Громовержець знав, що багато великих небезпек доведеться подолати його синові. Тому він наказав своїй улюбленій дочці Афіні Паладі допомагати синові Алкмени. Часто доводилося потім сумувати Зевсові, коли він бачив, як син його несе великі труди на службі кволого і боягузливого Еврісфея, але не міг він порушити даної гері клятви. В один день з народженням сина Свенела народились і волкмени близнята. Старший син Зевса, названий при народженні Алкідом, і молодший син Амфітріона, названий Іфіклом. Алкід і був найбільшим героєм Греції. Його назвала пізніше віщунка піфія Гераклом. Під цим ім'ям прославився він, дістав безсмертя і був прийнятий у сон світлих богів Олімпу. Гера почала переслідувати Геракла з самого першого дня його життя. Дізнавшись, що Геракл народився і лежить сповитий у пелюшки з братом своїм іфіклом, вона, щоб згубити новонародженого героя, Послала дві змії. Була вже ніч, коли вповзли, блискаючи очима до покою Алкмени змії. Тихо підповзли вони до колиски, де лежали близнята, і вже хотіли, обвившись навколо тіла маленького Геракла, задушити його, як прокинувся син Зевса. Він простяг свої маленькі рученята до змій. Схопив їх за шиї і здавив з такою силою, що відразу задушив їх. Вжахнувшись, скочила Алкмена зі свого ложа. Побачивши змій у колисці, голосно закричали жінки, що були в покоях. Всі кинулися до колиски Алкіда. На крих жінок з видобутим мечем прибіг Амфітріон. Обступили всі колиску. І побачили надзвичайне чудо. Маленький новонароджений Геракл держав двох величезних задушених змій, які ще слабо звивалися в його манюсіньких ручках. Вражений силою свого прийманого сина, Амфітріон покликав віщуна Тересія і запитав його про долю новонародженого. Тоді Віщий старець повідав, скільки великих подвигів зробить Геракл і провістив, що він стане в кінці свого життя безсмертним. Дізнавшись, яка велика слава чекає старшого сина Алкмени, Амфітріон дав йому виховання гідне героя. Не тільки про розвиток сили Геракла дбав Амфітріон, він клопотався і про його освіту. Його вчили читати, писати, співати та грати на кефарі. Та далеко не такі успіхи мав у науках і музиці Геракл, яких досягав він у боротьбі, стрільбі з лука і вмінні володіти зброєю. Часто доводилося вчителеві музики, брату Орфея Лінові. Гніватися на свого учня і навіть карати його. Одного разу під час уроку Лін ударив Геракла, роздратований тим, що він не хоче вчитися. Розгніваний Геракл схопив кіфару і вдарив нею Ліна по голові. Не розрахував сили удару юний Геракл. Удар кіфари був такий сильний, що Лін упав мертвим на місці. Покликали до суду Геракла за це вбивство. Виправдовуючись, сказав син Алкмени. Адже каже найсправедливіший із суддів Радаманф, що кожний, кого вдарять, може відповісти ударом на удар. Виправдали судді Геракла, але відчим його амфітріон, боячись, щоб не сталося ще чогось подібного. Послав Геракла в лісистий Кіферон пасти стада. Геракл у фівах. Виріс у лісах Кіферону Геракл і став могутнім юнаком. Він був на цілу голову вищий від усіх на зріст, а сила його далеко перевищувала силу людини. З першого погляду можна було впізнати в ньому сина Зевса, особливо по очах, які світились якимсь незвичайним божественним світлом. Не було рівного Гераклові спритністю у військових вправах, а луком і списом володів він так досконало, що ніколи не давав промаху. Бувши ще юнаком, Геракл убив грізного. Кіферонського лева, що жив на верхів'ях гір. Юний Геракл напав на нього, вбив і здер з нього шкуру. Цю шкуру одяг він на себе, накинувши її, як плащ, на свої могутні плечі. Лапами зав'язав її у себе на грудях, а шкура з лев'ячої шкіри була йому шоломом. Геракл зробив собі величезну палицю з вирваного ним з корінням у немейському гаю твердого, як залізо ясина. Меч Гераклові подарував Гермес, лук і стріли, Аполлон, золотий панцир, зробив йому гефест, а Афіна сама виткала для нього одяг. Змужнівши, геракл переміг царя Орхомена Ергіна, якому фіви платили щороку велику данину. Він убив під час битви Ергіна, а Немінійський Орхомен наклав данину, яка була вдвоє більшою, ніж та, що платили фіви. За цей подвиг цар фів Керонт віддав Гераклові в дружини свою дочку Мегару. А боги послали йому трьох прекрасних синів. Щасливо жив Геракл у семибрамних фівах, але богиня Гера, як і раніше, палала ненавистю до сина Зевса. Вона наслала на геракла жахливу хворобу, втратив розум великий герой, божевілля опанувало ним. Припадку нестямності Геракл Убив усіх своїх дітей і дітей свого брата Ефікла. Коли ж минув припадок, глибока скорбота пройняла Геракла. Очистившись від гріха, вчиненого ним мимовільного вбивства, Геракл покинув фіви і вирушив у священні дельфи запитати бога Аполона, що йому робити. Аполлон звелів Гераклові. Вирушити на батьківщину його предків у Тірінф і дванадцять років служити Еврісфеєві. Устами піфії син Латони провістив Гераклові, що він дістане безсмертя, якщо зробить з наказу Еврісфея дванадцять великих подвигів. Геракл на службі в Еврісфея. Геракл оселився в Тірінфі і став слугою кволого, боягузливого Еврісфея. Еврісфей боявся могутнього героя і не пускав його в мікени. Всі накази свої передавав він синові Зевса в Тірінф своїм вісником копреєм. Німейський лев, Перший подвиг. Гераклові недовго довелося чекати першого доручення царя Еврісфея. Він доручив Гераклові вбити Немейського лева. Цей лев, породжений тіфоном Яхідною, був дивовижної величини. Він жив біля міста Немеї і спустошував усі околиці. Геракл сміливо вирушив на небезпечний подвиг. Прибувши до Немеї, зараз же пішов він у гори, щоб розшукати лігвище лева. Вже був південь, коли герой дійшов до схилів гір. Ніде не видно було жодної живої душі, ні пастухів, ні землеробів. Усе живе повтікало з цих місць у страху перед жахливим левом. Довго шукав Геракл по лісистих схилах гір. Та по ущелинах лігвище лева. Нарешті, коли вже сонце почало схилятися на захід, знайшов Геракл у темній ущелині лігвище. Воно знаходилось у величезній печері, що мала два виходи. Геракл завалив один з виходів величезними каменями і став чекати лева, сховавшись за камінням. Перед самим вечором. Коли вже насувалися сутінки, показався дивовижний Лев з довгою кошлатою гривою. Напнув тятиву свого лука Геракл і пустив одну за одною три стріли в лева. Але стріли відскочили від його шкури. Вона була тверда, як сталь. Грізно заричав Лев, ричання його розкотилося, немов грім по горах. Озираючись на всі боки, Лев стояв ущелині і шукав очима, що палали лютістю того, хто насмілився пускати в нього стріли. Та ось він побачив Геракла і кинувся величезним стрибком на героя. Мов блискавка, мигнула палиця геракла і громовим ударом упала на голову Лева. Лев звалився на землю, Приголомшений страшним ударом. Геракл кинувся на лева, обхопив його своїми могутніми руками і задушив. Взявши на свої могутні плечі вбитого лева, геракл повернувся в немею, приніс жертву Зевсові і встановив на пам'ять про свій перший подвиг Немейські ігри. Коли Геракл Приніс убитого ним Лева в Мікени, Еврісфей, зблід від страху, глянувши на дивовижного лева. Цар Мікен зрозумів, яку нелюдську силу має Геракл. Він заборонив йому навіть наближатися до воріт Мікен. Коли ж Геракл приносив докази своїх подвигів, Еврісфей з жахом дивився на них з високих Мікенських мурів. Лернейська гідра, другий подвиг. Після першого подвигу Еврісфей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона. Як і немейський Лев, гідра була породжена тіфоном і Єхідною. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила цілі стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одна з голів її була безсмертна. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл з сином Іфікла і Олаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни Геракл залишив Іолая з колісницею в ближчому гаї, а сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточеній болотом печері. Розпікши до червоного жару свої стріли, почав Геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютували гідру стріли геракла. Вона виповзла, звиваючись покритим блискучою лускою тілом з пітьми печери, грізно піднялася на своєму величезному хвості і хотіла вже кинутися на героя, але наступив їй син Зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом Гідра обвелася навколо ніг Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой і помахами своєї важкої палиці одну за одною збивав голови гідри. Мов вихор свистіло в повітрі палиця. Злітали голови гідри, але гідра все таки була жива. Тут Геракл помітив, що в гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла й допомога. Гідрі з болота випав з потворний рак і впився своїми клішнями в ногу геракла. Тоді Геракл покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака, запалив частину ближчого гаю і, палаючими стовбурами дерев, припікав гідрі шиї, з яких геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови перестали виростати в гідри, дедалі слабше опиралася вона синові Зевса, нарешті й безсмертна голова злетіла в гідри. Потворна гідра була переможена і впала мертвою на землю. Глибоко закопав її безсмертну голову, переможець Геракл і навалив на неї величезну скелю. Щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри і занурив в її отруйну жовч свої стріли. З того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тірінф, але там чекало його вже нове доручення Еврісфея. Стімфалійські птахи, третій подвиг. Фей доручив Гераклові перебити стімфалійських птахів. Мало не на пустелю обернули ці птахи всі околиці аркадського міста Стімфала. Вони нападали і на тварин, і на людей, і розривали їх своїми мідними пазурами і дзьобами. Але найстрашніше було те, що пера цих птахів були з твердої бронзи, і птахи, злетівши вгору, могли пускати їх, як стріли на того, хто здумав би напасти на них. Важко було Гераклові виконати це доручення Еврісфея. На допомогу йому прийшла войовниця Афіна Палада. Вона дала Гераклові два мідні тимпани, їх викував бог Гефест і звеліла Гераклові. Стати на високому горбі біля того лісу, де гніздилися сімпалійські птахи, і вдарити в тимпани. Коли ж птахи підіймуться, перестріляти їх з лука. Так і зробив Геракл. Зійшовши на горб, він ударив у тимпани, і знявся такий страшенний дзвін, що птахи величезною зграєю злетіли над лісом і почали в переполосі кружляти над ним. Вони дощем сипали свої гострі, як стріли пера на землю, але не влучали пера в геракла, який стояв на горбу. Схопив свій лук герой і почав разити птахів смертоносними стрілами. Охоплені страхом, знялися вгору за хмари стімфалійські птахи, і зникли з очей Геракла. Відлетіли птахи геть за межі Греції. На береги Евксінського понту, і більше ніколи не поверталися в околиці стімфала. Так виконав Геракл це доручення Еврісфея і повернувся в Тірінф, але зараз же довелося йому вирушати на ще важчий подвиг. Керінейська ЛАНЬ, ЧЕТВЕРТИЙ ПОДвиГ. Єврісфей знав, що в Аркадії. Живе чудесна керінейська лань, послана богинею Артемідою, на кару людям. Ланця спустошувала поля. Саме її піймати і послав Еврісфей Геракла і звелів йому живою приставити її в мікени. Ця лань була надзвичайно гарна. Роги в неї були золоті, а ноги мідні. Наче вітер носилася вона по горах і долинах Аркадії, не знаючи ніколи втоми. Цілий рік переслідував Геракл Корінейську лань. Вона мчала через гори, через рівнини, стрибала через прірви, перепливала ріки, все далі й далі на північ тікала лань. Не відставав від неї герой. Він гнався за нею, не спускаючи її з очей. Нарешті Геракл досяг у погоні за ланню крайньої півночі, країни Гіперборею і джерел Істру. Тут Лань зупинилася. Герой хотів схопити її, але вислизнула вона і, як стріла, понеслася назад, на південь. Знов почалась погоня. Гераклові вдалося тільки в Аркадії. Наздогнати лань. Навіть після такої довгої погоні не втратила вона сил. Втративши надію впіймати лань, Геракл удався до своїх стріл, що б'ють без промаху. Він поранив золоторогу лань стрілою в ногу, і тільки тоді вдалося йому впіймати її. Геракл звалив чудесну лань на плечі і хотів уже нести її в мікени. Як стала перед ним розгнівана Артеміда і сказала, Хіба не знав ти, Геракле, що ланця моя? Навіщо образив ти мене, поранивши мою улюблену лань? Хіба не знаєш, що не прощаю я образ? Чи ти гадаєш, що ти могутніший від богів олімпійців? З побожністю схилився Геракл перед прекрасною богинею і відповів, о, велика дочко Латони, не винуйте мене. Ніколи не ображав я безсмертних богів, що живуть на світлому олімпі. Завжди шанував я небожителів багатими жертвами і ніколи не уважав себе за рівного їм, хоч і сам я. Син Громовершця Зевса, не по своїй волі переслідував я твою лань, а з наказу Еврісфея боги самі звеліли мені служити йому, і не смію я не послухатись Еврісфея. Артеміда, простила Гераклові його провину. Великий син Громовершця Зевса приніс живою в Мікени Киренейську лань, і віддав її Еврісфею. Еріманський кабан і битва з кентаврами П'ятий подвиг. Після полювання на мідну ногу лань, що тривало цілий рік, недовго відпочивав Геракл. Еврісфей знову дав йому доручення. Геракл Повинен був убити еріманфського кабана. Цей кабан, що мав дивовижну силу, жив на горі Еріманфі і спустошував околиці міста Псофіса. Він нещадив і людей і вбивав їх своїми величезними іклами. Гракл пішов до гори Еріманфу. По дорозі відвідав він мудрого кентавра Фола. З пошаною прийняв фол великого сина Зевса і влаштував для нього бенкет. Під час бенкету кентавр відкрив велику посудину з вином, щоб якнайкраще почастувати героя. Далеко рознеслися пахощі чудесного вина, почули ці пахощі й інші кентаври. Страшенно розгнівалися вони на Фола за те, що він відкрив посудину. Вино належало не самому лише Фолові, а було власністю всіх кентаврів. Кентаври кинулися до житла фола і напали несподівано на нього й Геракла, коли вони вдвох весело бенкетували, прикрасивши голови вінками з плюща. Геракл не злякався кентаврів. Він швидко скочив із свого ложа і почав кидати в нападників величезні димучі головешки. Кентаври кинулися тікати, а Геракл разив їх своїми отруйними стрілами. Герой переслідував їх до самої Малеї. Там сховалися кентаври у Гераклового друга Хірона, наймудрішого з кентаврів. Слідом за ними в печеру Хірона увірвався Геракл. У гніві нап'яв він свій лук, блиснула в повітрі стріла і вп'ялася в коліно одного з кентаврів. Не ворога поразив Геракл, а свого друга Хірона. Велика скорбота охопила героя, коли він побачив, кого поранив. Геракл поспішає обмити і перев'язати рану другові, але ніщо не може допомогти. Знав Геракл, що рана від стріли отруєної жовчу гідри невигойна, знав і Хірон, що загрожує йому тяжка смерть. Щоб не страждати від рани, він згодом добровільно зійшов у похмуре царство Аїда. У глибокому смутку Геракл покинув Хірона і скоро дійшов до Еріманфу. Там, У густому лісі знайшов він грізного кабана і вигнав його криком з хащів. Довго переслідував кабана Геракл і нарешті загнав його у глибокий сніг на вершині гори. Кабан загруз у снігу, а Геракл, кинувшись на нього, зв'язав його і відніс живим у мікени. Коли Еврісфей побачив дивовижного кабана, то від страху сховався у велику бронзову посудину. Скотний двір царя Авгія. Шостий подвиг. Незабаром Еврісфей дав нове доручення Гераклові. Він повинен був очистити від гною весь скотний двір Авгія, царя Еліди. Сина світлосяйного геліоса. Бог Сонця дав своєму синові нещисленні багатства, особливо численні були стада авгія. Серед його стад були триста биків з білими, як сніг, ногами, двісті биків були червоні, мов сідонський пурпур, дванадцять биків. Присвячених богові Геліосу, були білі, наче лебіді, а один бик, що відзначався незвичайною красою, сяяв, мов зірка. Геракл запропонував Авгієві очистити за один день весь його величезний скотний двір, якщо він погодиться віддати йому десяту частину його стад. Авгій погодився. Йому здавалося, що неможливо виконати таку роботу за один день. Але Геракл повалив з двох протилежних сторін стіну, що оточувала скотний двір, і відвів у нього воду двох рік Алфея і Пенея. Вода цих рік в один день винесла весь гній зі скотного двору, а Геракл знову склав стіни. Коли герой прийшов до Авгія вимагати нагороди, то гордий цар не віддав йому обіцяної десятої частини стад, і довелося Гераклові ні з чим повернутися у Тірінф. Страшенно помстився великий герой цареві Еліди. Через кілька років, уже звільнившись від служби Еврісфеєві, Геракл вторгся з великим військом веліду. Переміг у кровопролитній битві Авгія і вбив його своєю смертоносною стрілою. Після перемоги зібрав герой військо і всю багату здобич біля міста Піси приніс жертви олімпійським богам і встановив Олімпійські ігри. Які справлялися з того часу всіма греками кожні чотири роки на священній рівнині, обсадженій самим Гераклом, присвяченими богині Афіні паладі Оливами. Геракл помстився і всім союзникам Авгія. Особливо ж поплатився цар Пілоса Нелей. Геракл, прийшовши з військом до Пілоса, здобув місто і вбив Нелея. І одинадцять його синів. Не врятувався і син Нелея Періклімен, якому дав володар моря Посейдон дар обертатися на лева, змію і бджолу. Геракл убив його, коли, обернувшись на бджолу, Періклімен сів на одного з коней, запряжених у колісницю. Один тільки син Нелая Нестор, лишився живим. Згодом прославився Нестор серед греків своїми подвигами і своєю великою мудрістю. Кріцький бик, сьомий подвиг. Щоб виконати сьоме доручення Еврісфея, Гераклові довелося покинути грецію і вирушити на острів Кріт. Йому доручив Еврісфей привести в мікени кріцького бика. Цього бика цареві кріту Міносу, Синові Європи, послав землетрясець Посейдон. Мінос повинен був принести бика в жертву Посейдонові. Але міносу шкода стало жертвувати такого чудового бика. Він залишив його у своєму стаді, а в жертву Посейдонові приніс одного із своїх биків. Посейдон розгнівився на міноса. І наслав на бика, що вийшов з моря, шаленство. По всьому острову носився бик і знищував усе на своєму шляху. Великий герой Геракл зловив бика і приборкав його. Геракл сів на широку спину бика і переплив на ньому через море з кріту на Пелопонес. Геракл привів бика в мікени, але Еврісфей побоявся залишити Посейдонового бика в своєму стаді і пустив його на волю. Зачувши знову волю, понісся шалений бик через увесь Пелепонес на північ і нарешті прибіг в аттіку на марафонське поле. Там його вбив великий афінський герой Тесей. Коні діомеда. Восьмий подвиг. Після приборкання кріцького бика Гераклові, за дорученням Еврісфея, довелося вирушити у фракію до царя бістонів Діомеда. У цього царя були незвичайної краси і сили коні. Вони були приковані залізними ланцюгами в стійлах, бо ніякі пута не могли вдержати їх. Цар Діомед годував цих коней людським м'ясом. Він кидав їм на поталу всіх чужоземців, які, гнані бурею, приставали до його міста. До цього фракійського царя і з'явився зі своїми супутниками Геракл. Він заволодів кіньми Діомеда і повів їх на свій корабель. На березі наздогнав Геракла сам Діомед. Із своїми войовничими бістонами. Доручивши охорону коней своєму улюбленцеві Абдеру, синові Гермеса, Геракл став до бою з Діомедом. Небагато було супутників у Геракла, але все ж переможений був Діомед і загинув у бою. Геракл повернувся до корабля, який великий був його розпач. Коли він побачив, що дикі коні розірвали на шматки його улюбленця Абдера. Геракл влаштував пишний похорон своєму улюбленцеві, насипав над його тілом високу могилу, а поряд з могилою заснував місто і назвав його на честь свого улюбленця Абдерою. А коней Діомеда Геракл привів до Еврісфея. І той Звелів випустити їх на волю. Дикі коні побігли в гори Лікейона, вкриті густим лісом, і були там розтерзані дикими звірами. Геракл в Адмета. В основному викладено за трагедією Евріпіда Алкестіда. Коли Геракл плив на кораблі по морю до берегів Фракії за кіньми царя Діомеда, то вирішив він відвідати свого друга царя Адмета, бо шлях лежав повз місто фер, де правив Адмет. Тяжкий час для Адмета вибрав Геракл. Велике горе панувало в домі царя Фер. Його дружина Алкестіда. Повинна була померти. Колись богині долі, великі мойри, за просьбою Аполлона визначили, що адмет може позбутися смерті, якщо в останній час його життя хтось добровільно погодиться зійти замість нього в похмуре царство Аїда. Коли настав час смерті, адмет просив своїх дуже старих батьків. Щоб хто небудь з них погодився вмерти замість нього. Але батьки відмовилися не погодився ніхто із жителів фер умирати добровільно за царя Адмета. Тоді молода прекрасна Алкестіда вирішила пожертвувати своїм життям за улюбленого чоловіка. В той день, коли повинен був померти Адмет, приготувалася до смерті його дружина. Вона обмила тіло і вдягла погребний одяг і оздоби. Підійшовши до домашнього вогнища, звернулася Алкістіда до богині Гестії, що дає щастя в домі, з палкою молитвою. О, велика богине! Востаннє схиляю я тут перед тобою коліна. Я благаю тебе, захисти моїх дітей, сиріт. Адже я мушу сьогодні зійти в царство похмурого Аїда. О, не дайте їм померти, як умираю я передчасно. Хай щасливе і багате буде їхнє життя тут, на батьківщині. Потім обійшла Алкестіда всі вівтарі богів і прикрасила їх миртом. Нарешті пішла вона в свої покої і впала в сльозах на своє ложе. Прийшли до неї її діти, син і дочка. Гірко ридали вони на грудях матері. Плакали і служниці Алкестіди. В розпачі Адмет обняв свою молоду дружину і благав її не покидати його. Вже готова до смерті Алкестіда, вже не ближається нечутною ходою до палацу царя фер, ненависний Богом і людям Бог смерті танат, щоб зрізати мечем пасмо волосся з голови Алкестіди. Сам золотокудрий Аполлон прохав його віддалити час смерті дружини його улюбленця Адмета, але невблаганний Танат. Почуває Алкістіда наближення смерті. З жахом вигукує вона, о наближається вже до мене двовисловий човен Харона. І грізно кричить мені перевізник душ померлих, керуючи човном, чого ж ти гаєшся, спіши, спіши, не терпить час, не затримуй нас, готове все спіши ж. Опустіть мене, слабнуть мої ноги, наближається смерть, чорна ніч повиває мені очі. О, діти, діти, не жива вже ваша мати. Живіть щасливо! Адмете, твоє життя мені було дорожче, над власне моє життя. Хай краще тобі, а не мені, світить сонце. Адмете, ти любиш не менше за мене наших дітей. О, не бери ти в дім їм мачухи, щоб не кривдила вона їх. Страждає нещасний адмет. Всю радість життя забираєш ти з собою, Алкестідо. вигукує він. Все життя тепер тужитиму я за тобою. О боги, боги, яку дружину відбираєте ви в мене. Ледве чутно говорить олкись Прощай. Уже на вік закрились мої очі. Прощайте, діти. Тепер ніщо я. Прощай, адмете. О, поглянь же ще хоч раз не покидай дітей. Одай і мені вмерти!» – зі сльозами вигукує адмет. Закрились очі Алкестіди, холоне її тіло, померла вона. Безутішно ридає над померлою адмет і гірко нарікає на свою долю. Він велить приготувати дружині своїй пишний похорон, вісім місяців наказує він усім у місті оплакувати Алкестіду найкращу жінок. Усе місто сповнено скорботи, бо всі любили добру царицю. Вже збиралися нести тіло Алкистіди до її гробниці, як у місто Ферри, приходить Геракл. Він іде до палацу Адмета і зустрічає свого друга біля воріт палацу. З пошаною зустрів Адмет великого сина егідодержавного Зевса. Не бажаючи засмутити гостя, силкується сховати адмет від нього своє горе. Але Геракл відразу помітив, що тяжко засмучений друг його, і запитав про причину його суму. Адмет дає неясну відповідь Гераклові, і він вирішує, що в Адмета померла далека родичка, якій Адмет дав притулок у себе після смерті батька. Наказує своїм слугам адмет провести гракла в кімнату для гостей і влаштувати для нього багатий бенкет, а двері на жіночу половину замкнути, щоб не долітав до вух геракла скорботний стогін. Не підозрюючи, яке нещастя спіткало його друга, Геракл весело бенкетує в палаці адмета. Келих за келихом випиває він, тяжко слугам. Прислуговувати веселому гостю, адже вони знають, що немає вже серед живих їх улюбленої господині. Хоч як намагаються вони з наказу адмета заховати своє горе, все ж Геракл помічає сльози в їхніх очах і сум на обличчях. Він кличе одного з слух бенкетувати з ним. Він говорить, що вино дасть йому забуття і розгладить на чолі зморшки смутку, але слуга. Відмовляється. Тоді здогадується Геракл, що тяжке горе спіткало дім Адмета. Він починає розпитувати слугу, що сталося з його другом, і нарешті слуга говорить йому о уже земцю, дружина Адмета зійшла сьогодні в царство Аїда. Засмутився Геракл. Йому стало боляче, що бенкетував він. У вінку з плюща співав у домі друга, якого спіткало таке велике горе. Геракл вирішив віддячити благородному Адметові за те, що, незважаючи на горе, яке його спіткало, він все таки гостинно прийняв його. Швидко визріло у великого героя рішення відняти у похмурого бога смерті таната його здобич Алкестіду. Дізнавшись від слуги, де знаходиться гробниця Алкістіди, він спішить швидше туди. Сховавшись за гробницею, Геракл чекає, коли прилетить танат напитися біля могили жертовної крові. Ось почулися помахи чорних крил таната, повіяло могильним холодом, прилетів до гробниці похмурий бог смерті, і Жадібно припав губами до жартовної крові. Геракл вискочив із засідки і кинувся на таната. Обхопив він бога своїми могутніми руками, і почалася між ними жахлива боротьба. Напружуючи всі свої сили, бореться Геракл з богом смерті, здушив своїми кістлявими руками груди геракла танат. Він дихає на нього своїм людяним подихом, а відкрил його, віє на героя холод смерті. Все ж могутній син, громовержця Зевса, переміг Таната. Він зв'язав Таната і зажадав, як викуп, за звільнення, щоб повернув бог смерті до життя Алкестіду. Танат подарував Гераклові життя дружини Адмета. І повів її великий герой назад до палацу її чоловіка. Адмед же, повернувшись до палацу після похорону дружини, гірко оплакував свою незмінну втрату. Йому тяжко було залишатись у спустілому палаці. Куди йти йому? Він заздрить померлим, йому ненависне життя, смерть кличе він. Все його щастя викрав Танат і поніс у царство Аїда. Що може бути тяжче для нього від утрати коханої дружини? Шкодує Адмет, що не допустила Алкестіда, щоб він помер з нею, тоді б з'єднала їх смерть. Дві вірні одна одній душі дістав би Аїд замість однієї. Разом би переплили ці душі Ахеронт, Раптом перед скорбним адметом з'явився Геракл. Він веде за руку жінку, вкриту покривалом. Геракл просить Адмета залишити цю жінку, що дісталась йому після тяжкої боротьби, в палаці до його повернення з Фракії. Відмовляється адмет. Він просить Геракла відвести до кого-небудь іншого жінку. Тяжко Адметові бачити в палаці своєму іншу жінку, коли втратив він ту, яку так любив. Геракл наполягає і навіть хоче, щоб адмет сам увів у палац жінку. Він не дозволяє Адметовим слугам доторкнутися до неї. Нарешті Адмет, не маючи сили відмовити своєму другові, бере жінку за руку, щоб ввести її в свій палац. Геракл каже йому: ти взяв її, адмете, так охороняй же її. Тепер ти можеш сказати, що син Зевса вірний друг. Поглянь же на жінку. Чи не схожа вона на твою дружину Алкестіду? Годі тужити, будь знову задоволений життям. О, великі боги. вигукнув адмет, піднявши покривало жінки. Дружина моя, Алкестіда. О, ні, це тільки тінь її. Вона стоїть мовчки, ні слова не промовила вона. Ні, не тінь це, — відповів Геракл, — це Алкестіда. Я здобув її в тяжкій боротьбі з повелителем душ Танатом! Вона мовчатиме, поки не звільниться від влади підземних богів, принісши їм викупні жертви. Вона мовчатиме, поки тричі не змінить ночі день, тільки тоді заговорить вона. А тепер прощай, Адмете. Будь щасливий і завжди додержуй великого звичаю гостинності, освяченого самим батьком моїм Зевсом. О, Великий сину, Зевса, ти дав мені знову радість в життя. вигукнув Адмет. Чим я можу віддячити тобі? Залишся в мене гостем. Я звелю по всіх моїх володіннях святкувати твою перемогу, звелю принести богам великі жертви. Лишися зі мною. Не залишився Геракл Вадмета. Його чекав подвиг він повинен був виконати доручення Еврісфея і здобути йому коней царя Діомеда.